Того дня, коли ракета влучила у його виноградник, Михайло остаточно усвідомив, що його життя в небезпеці. Це сталося у перші тижні повномасштабного вторгнення, коли російські війська захопили Херсон і підійшли впритул до його винарні. І хоча бої за лічені кілометри від його виноградника точаться й нині, Михайло не збирається відмовлятися від свого покликання і улюбленої справи. Треба було вирішувати, все кидати і тікати, або залишатися і займатися. Ми вирішили в кінці кінців залишитися і займатися. Ну, не можна сказати, що я пожалкував чи ні, просто я для себе визначився, що я не буду нікуди тікати. І що жалкувати. І після того, як звільнили Херсон, я вирішив для себе, що ми посадимо ще виноград. І от ми посадили той гектар. Це був якраз, так би мовити, данина звільнення Херсона. Михайло знає, що його бізнес вижив не лише завдяки його власній нескореності. Чоловіку неабияк пощастило. На відміну від його колеги Миколи, часи, коли десятки людей проводили свої вихідні тут, в Херсоні, насолоджуючись зробленим ним вином, тепер лише спогад. Звідти завозили виноград, тут стояла машина дробільна, тут стояв прес і тут стояли вже бочки скрізь, і ми робили вино. Давили його, значить, трактор підвозив вино. І в цій невеличкій винарні починався процес переробки винограду. Виноград поступав звідти, значить, тут бочків було багато таких, інші були, але залишилась така стара бочка, яку ми майже теж не використовували. Залишилася тут вона. Все остальне, як бачите, пусто, вивезено, ну, викрадено, можна сказати, да. І нічого тут немає. На пустку колись успішне підприємство перетворили російські солдати, які захопили винарню і облаштували тут свою військову базу. Микола розповідає, що вони випили і пограбували все, що тільки знайшли. Було вино десятки тонн. А рядом ще свиноферма. От вони почали, свині ріжуть, вино п'ють. І що цікаво, всі йдуть, нап'ються, і всі йдуть на площадка була хороша. Це рядом тут аеропорт Чорнобаївка. І всі туди йдуть п'яні. Це приїдуть машинами, нап'ються тут, мені розказували люди. І туди йдуть. Їх там побомбили ночі. Вони опять йдуть сюди, хто живий, опять туди їдуть. І от їх 5 разів бомбили, вони п'яні були, вони просто не соображали, що треба тікати. Це так смішно, да, але це от така була історія. Попри звільнення Херсона, майже 2 роки тому лінія фронту все ще поряд. Іноді достатньо лише прислухатися, щоб почути бої. І все ж 75-річний Микола, попри небезпеку, мріє відновити свою винарню. Зробити це складно через нестачу працівників. Люди бояться замінованих виноградників. Кілька осіб вже загинули. Сюди прилетіла міна. Бачите, да? Тут скрізь обломки. Це такий вигляд має. Там навіть вона і залишилась щось. Лізти не буде. Нині колись преміований виноград пропадає на землі. Для того, щоб виноградник не знищив сам себе, його треба різати кожен рік. Обрізаємо на землю, кидаємо більшість. В прошлому році взагалі тут нікого не було. Були великі обстріли, і ми навіть не заходили на поле. Тільки пізно вже почали обрізати. Приїжджає багато людей і самостійно ми дозволяємо, рвуть виноградник. Збирати виноградник, торгувати, сюди бояться їхати, а по-друге, збирати велику, для того, щоб зібрати виноград, треба чоловік 20 в поле вивезти. Це багато і це є опасно. За 50 кілометрів люди роблять вино з виноградника, а мені приходиться робити. Зізів, як оцей камінь під гору тягав, так і ми.
Але всьому приходить кінець. Так не буде завжди, сказали мудрі, правильно? Так що ми думаємо, що скоро все повернеться. Хочу миру. Винарні Бейкуш неподалік вдалося зберегти підприємство. Ідилічна природа навколо дозволяє забути про війну. Принаймні, поки не зазвучить сигнал повітряної тривоги. Сімейна виноробня Бейкуш підлаштувалася до реалій війни. Під час вимкнення струму застосовують генератори, а під час тривоги працівники можуть скористатися сховищем. Виноробка Ольга каже, що справа процвітає попри всі виклики. Як ми це пережили? Коли з'явився якийсь поштовх, що все-таки йдуть продажі, ну, вони продовжуються, люди п'ють вино, але ми помітили, що вони не скільки більше п'ють, скільки купують його і відправляють на подарунки. І це якби мотивує, що типу, саме твоєю маркою, саме Бейкушем хочуть здивувати інших людей за кордоном, подарувати їм або залишити на пам'ять, щоб вони знали, що це саме Бейкуш, це Україна. Тому це трохи так якби підбадьорювало. І так працюю. Міжнародні продажі також зросли. Війна, яка надзвичайно ускладнює роботу і життя виноробів на Херсонщині, водночас надає їхньому продукту там, де його ще вдається виробляти, унікальної риси. Це вино зі смаком гордості і непокори.